Росія планувала великий наступ, але отримала великий пшик. Останні заяви ГУР про перспективи не до війська окупантів, ексклюзивні кадри брянської спецоперації, таємничий вогонь до неба у Свердловській області Московії і розповіді українських танкістів з-під Бахмуту. Дивіться хроніку подій 400-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Великий наступ ворога, а може великий пшик росіян? У Головному управлінні розвідки Міноборони заявили, що окупаційне військо не здатне здійснювати стратегічні наступальні операції. Представник ГУР Андрій Черняк в інтерв'ю агенції «Укрінформ» зауважив, хоча пропагандисти кілька місяців анонсували велику навалу ворога, зрештою вони не отримали жодного результату. Прогнози розвідки незмінні. Якщо говорити про сценарій, за якого інтенсивність бойових дій збережеться на поточному рівні, ворог вичерпає свої ресурси до кінця цього або, можливо, впродовж ще наступного року. Якщо ж посилити санкції, ситуація для агресора погіршиться набагато швидше. Але кожен день війни – це втрати і наслідки для України. Про це у зверненні до парламенту Австрії говорив президент Володимир Зеленський. Сьогодні вже 400-й день війни, через яку доводиться проходити нашій державі. Я наведу вам лише один приклад. 174 тисячі квадратних кілометрів території України забруднені мінами, які заклав окупант, і російськими снарядами різних типів, що не розірвалися. Все це частини автопортрету Росії сьогодні, який вона створює своєю агресією, своєю божевільною війною. Божевільна війна матиме наслідки і для самих росіян. Десь уже знайомою бавовною, а десь відсутністю уваги і недотриманням правил безпеки. Наприклад, як на газогоні Ямбург-Єлець-1 у Свердловській області. Тамтешня влада стверджує, сталася розгерметизація труби. Місцеві мешканці кажуть про невідомі вогневі роботи. Аварийный случай. Взрыв газопровода. Похоже, у дороги. Но гореть будет долго. Минув уже майже місяць, а у росіян досі палає. Під час згадки про брянську спецоперацію російського добровольчого корпусу. На початку березня бійці РДК з'явилися на території селищ Любечани та Сушани. Російська пропаганда швидко вигадала багато казок. І про захоплення шкільного автобусу та заручників, і заявляла про обстріл цивільних. А ще створювала образ народного героя із буцімто пораненого хлопчика Феді, який на початку був заявлений як загибла дівчинка. Але перше детальне відео тієї операції дещо відрізняється від російської брехні. Тут спецоперация, диверсанты назад, ФСБ. Назад нельзя! Мы взяли в руки оружие 24 февраля 2022 года и продолжаем отстаивать свободу украинцев и свою честь, как русских людей. К чему призываем и вас? Будьте сильными, будьте смелыми, наберитесь сил и бійтесь вместе з нами проти Путіна. Але поки населення країни ворога здебільшого може ламати російську систему, хіба що у власній уяві. На відміну від ЗСУ. За минулу добу втратили надію дочекатися потепління ще понад 5,5 сотень окупантів. Знищено ще один російський танк, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, одну систему протиповітряної оборони ворога. Вже нікуди не поїдуть ще 11 одиниць автомобільної техніки окупантів та 3 одиниці спеціальної техніки. 1 до 10. Саме таке співвідношення втрат українських захисників до втрат ворога в окремі дні фіксують наші оборонці на сході України. Повідомила про це заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Нині у Бахмуті, який залишається найбільш гарячою точкою, перебуває близько 6 тисяч вагнерівців із досвідом і ще від 20 до 30 тисяч найманців-рекрутів, яких здебільшого познаходили у російських тюрмах. Це оцінка голови Об'єднаного комітету начальників штабів США Марка Міллі. Американський генерал наголошує, українці затято нищать окупантів. І з ним цілком погоджуються і наші танкісти, які тримають оборону на Бахмутському напрямку. А ще зізнаються, що їм дуже кортить ознайомитися не лише з американськими
американськими заявами, а й з американськими панцерниками. Тільки що відробили по позиціям росіян на Бахмутському напрямку, підтримали нашу піхоту, знищили бліндажі піхоти. Основна наша задача – це підтримка піхоти. Очікуємо дуже сильне підсилення з новою технікою. Це нова техніка, сучасна, з сучасним озброєнням і з кращими можливостями, більш ширшими можливостями, ніж це. Хотілося б сісти за Абрамса, бо він має більш кращі характеристики бойові, ходові якості. Тому цікава саме ця техніка. Абрамсів ще не видно, зате завжди є перевірені Т-64. Але вже зовсім скоро тут чекають і на британські челенджери, і на німецькі леопарди. Чи є у українських захисників страх перед черговим бойовим зіткненням? Звичайно, всі люди, всі ми військові, всі ми боїмося, але цей страх вже він дуже сильно контролюється. Коли виконуєш саме бойове завдання, ти не переймаєшся через те, що тебе там можуть поранити, або вбити, або твою машину підіб'ють. Ти просто робиш свою роботу, ти про то не думаєш. Не думають про загрози і теж роблять свою роботу. Як працюють на Бахмутському напрямку артилеристи 45-ї бригади спільно з аеророзвідкою 30-ї механізованої, і як нищать одразу 2 склади ворожого БК впродовж доби. Далі без коментарів. Олексій Пасак, 5 канал.